Патрулюючи прибережну смугу Сулинського заказника в адміністративних межах села Кліщенці, інспектори роти з обслуговування водних об'єктів та працівники екологічної інспекції Центрального округу помітили двох чоловіків, які на кризі тягли до берега двоє санчат із мішками. Патрульні виявили у громадян сітки та свіжовиловлену рибу на суму понад 3 мільйони 140 тисяч гривень. Про це повідомляє на своїй сторінці у Фейсбук патрульна поліція Черкаської області. На місце події викликали слідчу оперативну групу, незаконний улов та заборонені знаряддя лову вилучили.